Правоохоронці краю активізувалися у боротьбі з шахрайством. Кажуть, не масово, але чимало закарпатців стають жертвами злочинців. 152, 1043, шахрайство, вулиця 8 березня. Зайниця повідомила, що з 11 на 12 в ніч невідомі особи шляхом обману здійснили зняття із її карти сумою в 6 тисяч гривень. Про найтиповіші схеми воєнного часу розповідають поліціянти. У топі – карткові шахраї. Дзвінок оператора з відділення банку, де представляється, що він є оператором банку, що стається якісь непонятні, незрозумілі речі з карткою. В такому випадку, відповідно, потрібно діяти зразу, завершувати дзвінок, переконатися, як потрібно. Можна переконатися, зв'язавшись з цим оператором банку, який телефонував вам, що все у порядку з вашою карткою. Відповідно, і телефонувати на лінію 102, щоб залишити заявку про те, що здійснилося з шахрайським методом, намагалися їх обдурити. Побільшало випадків шахрайства щодо оплати товарів у інтернеті. То люди заходять на якийсь сумнівний сайт і скидують туди або повну суму товару, або передоплату. Ну, в більшості випадків це виходить близько 2-3 викликів на тиждень. Але більшість з них інформація не підтверджується, так як людина добровільно надавала повністю всі свої дані шахрайськими діями. Створилося те, що у особи були зникнуті з карти, можливо, гроші, або зникнуті самі гроші. Гроші з помешкання, або, можливо, їм було запропоновано якісь методи вкрадення їхньої інтелектуальної власності. Серед жертв шахраїв, кажуть поліцейські, найчастіше особи похилого віку, адже до них легше увійти в довіру. Телефонують, що родичі попали в аварію, або лікар, або представляється поліцейським, або представляється родичем потерпілої, будь-яку годину, можливо, саме більше будь-який період часу, це в нічний час, і літнім людям, які ведуться на ці їхні потреби, скидають їм гроші на карточку, ніякому разі так робити не можна. На початку війни популярними серед шахраїв були схеми, пов'язані з нерухомістю. Людей обдурювали із помешканням. Люди закидували завдаток, і коли вже приїжджали на територію Закарпатської області, виходило так, що шахраї не виходили на зв'язок, і ці завдаток, який вони кидали їм на мобільний номер або на карту, він залишався. Правоохоронці раді скористатися порадами, аби не втрапити в халепу і не стати жертвою шахраїв. Потрібно бути обачливим, не приймати швидкі рішення, не переслати грошей іншим людям, на незнайомі сайти не заходити, не залишати свої анкетні дані. Ніколи не передавайте номер карти своєї, ніколи не передавайте термін дії карти своєї і CVV-код, тому що по цих маленьких таких нюансах можуть шахраї зняти повністю всі суми із вашої карти і в подальшому навіть нею користуватися, допоки ви не зрозумієте, що щось з вашими коштами не так. Патрульні поліцейські, працівники кіберполіції та Нацполіції краю з початку року у рамках загальнонаціональної кампанії протидії шахрайству зафіксували майже 1150 кримінальних правопорушень. З них понад 700 розслідуються слідчими поліції, решта – дізнавачами за проступки. Правоохоронці кажуть, у порівнянні з попереднім роком кількість заяв збільшилася на понад 500. Тож варто бути обережними.